Отже, чим усе це завершиться для України та як не стати жертвою американського політичного шторму? Поговоримо про це з нашим гостем Володимиром Фесенком. Він завжди добре поінформований і дуже далекоглядний як оглядач. Дякую, пане Володимире, що ви прийшли. Дуже радий вас бачити. Ну що, як вам увесь цей скандал? І наскільки правильною ви вважаєте поведінку та висловлювання президента Зеленського у цій, ну я б сказав, дуже і дуже слизькій історії? Ну, перше, що треба відзначити, нашому новому президенту дуже не пощастило. Він потрапив не просто в політичний шторм, це політичний землетрус, причому такий потужний. І, безумовно, все це негативно вплинуло на сам візит, на його програму і, головне, на зустріч з президентом Трампом. Тому що, якщо б не було цього конфлікту і скандалу, ну, зустріч була б інакшою. А зараз, от, якщо перший пріоритет був до цієї зустрічі, як знайти контакт емоційний з Трампом, як йому сподобатись, ну і відповідно, щоб була добра динаміка двосторонніх відносин. А зараз головний пріоритет, як не потрапити в ліщата боротьби, навіть війни вже, між демократами і республіканцями. Двох потужних монстрів, я б сказав. Безумовно, так. Да. Ну, він намагався... Здається, поки Зеленському, друга частина. Він намагається тримати удар. Да, дуже важко. Це, безумовно, тут і політик з досвідом розгубився. Безумовно, так. Да. Да. І тут головна ще проблема, воно ж не закінчується. Я думаю, що треба готуватися, зокрема, і представникам команди Зеленського, і не тільки, до продовження. Оскільки от ці документи, які з'явилися вже після публікації стенограми розмови, там називаються конкретні прізвища. Там Шокін, Луценка, помічник президента Єрмак. Я не виключаю, що навіть їх можуть викликати і на слухання в Конгрес США. У всякому разі, українська тема буде і далі в центрі уваги в США. І от в цьому сенсі, те, що сказав президент, тримати оцей нейтралітет буде дуже непросто. А як його будуть тримати далі? Ви праві в тому, що історія тільки починається. Це тільки початок цього шторму, там, чи землетрусу, як ви говорите. А очевидно, що це всім відома тактика Трампа, він зараз піде у контрнаступ. Так. І все ж таки, скоріше за все, будуть вимагати і від Зеленського, від українських там генпрокурора, наприклад, розслідувати цю справу. Як краще поводитись українській владі, щоб, ну, як казав Кравчук, між краплями? Да. В принципі, позиція відома. Вона вже навіть озвучувалась, і вони будуть намагатися слідувати цій позиції. Вона така. Вам треба провести розслідування, у вас є питання там до Байдена або якісь інші, присилайте офіційний запит. Офіційний запит. Да, офіційний запит. Да, від, наприклад, від Міністерства юстиції, там це одна установа, Генпрокуратура і Міністерство юстиції, до нашої Генеральної прокуратури, тоді буде розслідування. Ну, зрозуміло, старий як світ, стара як світ порада, не знаєш, як робити, роби по закону. Да. Да? Дуже коротко, як ви вважаєте, що з Данилюком сталося? Чому відставка з такої посади, він не так довго там пробув, і саме у розпалу цієї американської історії? Ну, кажуть, що написав заяву до візиту, а оприлюднив, коли візит закінчився. Тут така є така. Це Данилюк. Я нагадаю, він вже робив такий демарш, коли працював в уряді. Він незадоволений і тим, що знизився його об'єктивний реальний статус, і, можливо, хоче виправити свої позиції або піти таким чином. Ну, побачимо, що там за кілька днів вже буде мою реакцію президента, почуємо і подивимося, яка буде доля, ще можливо цю заяву ніхто не підпише. Продовжуємо розмову з політичним експертом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, ну от власне, як після всього оцього, що ми побачили, почули, після цієї телефонної розмови, їхати на нормандську зустріч? Ми можемо і досі бути впевненими, що і Макрон, і Меркель і досі є друзями України? Я думаю, що так, особливо Меркель. Я думаю, що принципова позиція Німеччини не зміниться. Франція, ми бачимо, останнім часом там більш гнучка позиція, ну, по відношенню до Росії. Але тут проблема в міжособистісних стосунках. От, думаю, що Зеленському треба буде виправити ці слова, знайти знов спільну мову, емоцію потрібно в стосунках, в першу чергу, з Меркель, ну і певною мірою. Наскільки важко це буде зробити? Не колишній просто. Очільник МЗС Павло Клімкін вчора в одному з інтерв'ю сказав, що тут косметичним ремонтом не обійдеться. Безумовно. От, але давайте пам'ятати, що у Зеленського є таланти спілкування, він вміє подобатись. От зараз це треба включити на повну потужність. Ну, будемо на це сподіватися. Інше питання. Трамп відмовився втручатись у перемовини між Росією та Україною щодо ситуації на Донбасі. Він просто сказав, сідайте за стол з Путіним, домовляйтеся віч-навіч. Наскільки це остаточна позиція?
І ну, чи можна ще щось змінити і долучити США? Штат особливо і не втручалися. У них окремий трек переговорів. І я думаю, що навіть добре, що сам Трамп особисто не бере участь в переговорах. Ще невідомо, як би це вплинуло. А США, вони мають контакт з переговорами в нормандському форматі. Формат переговорів, я думаю, не зміниться. Зараз головне, щоб відбувся все ж таки саміт на вищому рівні от в нормандському форматі. Від цього буде залежати подальший розвиток і переговорного, і мирного процесу. А як ви вважаєте, на ньому, якщо він, дай Бог, відбудеться, реально домовитись, хоч ну, буде про якісь позитивні кроки щодо врегулювання цієї шанси ситуації? Є, але наскільки? Це більше залежить від Росії. Да, але я думаю, що є можливість домовитись, зокрема, про розведення військ на Донбасі, ну і, можливо, подальші кроки щодо дорожньої карти реалізації Мінських угод. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко, політичний експерт, відповідав на мої питання.